Так. Ось. Складаємо ниточки таким чином. Не ниточки, а наше полотно таким чином, щоб ось у нас були незавершений ряд зверху і знизу. Нитку вдіваємо в голку спеціально для в'язання голка, значить велике вушко і не гострий кінчик. Так має бути. От, перепрошую. Дуже кріпко, так, міцно робимо жгут із цих ниточок і ось так заправляємо. В жодному випадку не облизайте вовняні нитки, бо це бредота з бредот. Так, отже, ось наша ниточка і виводимо її назовні. Вивели. Далі зшиваємо таким чином. Зустрічної сторони ззовні всередину, зсередини назовні і прошили. З цієї вже сторони ззовні всередину і знімаємо зсередини назовні. Лишаємо. Ззовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо. Ось так, шадиночко. Швиденько так і робиться. Ґудзики у нас будуть посередині з передньої сторони шкарпетки. Тож це у нас одна частина. І зараз я вам покажу, як друга частина. Поки накидуємо ниточку, як лягає. Не затягуйте, не намагайтеся вирівняти ряд, бо це не має сенсу, нитка все одно затягнеться. І все одно буде, ну, треба буде поправляти. То, щоб нитку зайвий раз не деформувати, ось таким чином просто прошиваємо. От, і бачите, що тут петлі завеликі, а висота ряду у нас менша. Повертаємось до початку ряду, де ми починали зшивати, і ось так підтягуємо на висоту ряду. Сильно не старайтеся, просто тягнете, а нитка сама зупиниться там, де треба їй зупинитися. Ось так файно є. Зараз цю частинку завершимо, я продемонструю, як переходити на іншу. У мене дуже багато стрімів щодо зшивання. Криза контенту, вибачте. Але це все, що зараз необхідно. Ці шкарпетки я в'яжу і передаю у шпиталь. От. Скоро вже буде достатньо прохолодно, а для кращого загоювання треба, щоб були кінцівки у теплі. Тож, це мається на увазі, коли перелом маєте чи що-небудь, то треба тримати всі свої переломчики спочатку в холоді, щоб не було, як це, гематоми, а потім уже в теплі, щоб загоювалися, щоб косточки зросталися якнайшвидше.